Покровському напрямку, розпитаю Сергія Волкова, військовослужбовця Збройних сил України. Я вітаю вас, пане Сергію. Слава Україні! Героям слава! Отже, розкажіть нам, що відбувається на ділянці, де ваш підрозділ веде бойові дії, яка інтенсивність боїв, яке озброєння застосовують росіяни і, власне, яка їхня тактика? Тактика у них глобально не змінюється. Наш підрозділ так само на Авдіївсько-Покровському напрямку стримує ворога вже там протягом 2 місяців, 1,5 місяці. Вони намагаються пробитися на трасу Костянтинівка-Покровська. Це і наша задача їх тримати там і не дати можливість просунутись по можливості відкинути далі. Аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що от росіяни посилили інтенсивність обстрілів саме в районі Авдіївки, і це може свідчити про їхні наступальні плани. А що ще на це може вказувати? Чи збільшують вони кількість піхотного угруповання, військової техніки в цьому районі? І якщо йдеться про інтенсивність обстрілів, яке озброєння застосовують, якою є ця інтенсивність? Вони застосовують, дійсно, є в них резерви і підкріплення бойовою технікою, бронетехнікою. Ми її бачимо умовно нову, скажімо, або розконсервовану техніку, на якій пересувається їхній особовий склад. Залітає, намагаються вони дуже швидко це зробити, дякуючи нашій артилерії, нашим дронам, їм дуже часто цього не вдається зробити. Але іноді буває, що і виходить викинути свою піхоту. Інтенсивність дуже велика, вони 24/7 гатять без перестанку, мають суттєву перевагу в артилерії, але ми, як бачите, даємо відсіч і не даємо їм можливість просунутись далі. Також застосовують авіацію, кидають свої авіабомби з неба. На жаль, на це немає протидії ще. Що стосується піхоти, дійсно вони її закидають, вони намагаються просуватися, але тільки умовно там на деяких позиціях висовує голову, одразу отримує або дрон, або снаряд артилерії. Тому деякі ділянки реально засипані їхніми тілами, а просунутись далі вони не можуть. Щодо просування, от минулого тижня, посилаючись на геолокаційні дані, аналітики Інституту вивчення війни фіксували просування військ РФ західніше від Авдіївки на Покровському напрямку. Те, що росіяни зайшли в село Новоолександрівка в цьому районі, підтвердили і в розвідці Британії. А в Генштабі вчора повідомляли, що там все ще ведуться бої. На тепер розкажіть нам, що відбувається нині навколо села Новоолександрівка. Дійсно, в Новоолександрівці тривають бої, вона не захоплена, там присутні наші козаки, які не дають можливості закріпитися так званому селі, тому що там, в принципі, нічого вже не залишилось, тільки підвали, в яких, в які намагається забігати ворог. Тому Новоолександрівка вважається нашою. Дійсно, в самому населеному пункті тривають бої. А чим загрозлива ця ситуація саме з цим селом, яке вже, як ви кажете, розбомбили росіяни, там вже нічого немає? Оця близькість до траси Покровсько-Костянтинівка, от наскільки вони близькі? Там далі залишається одне село вище, і це точно не буде там легкою прогулянкою, але точно вони намагаються розширити свій кулак умовний від очеретиного для того, щоб ми не били їхні фланги.
Ну, тобто вони так пішли тоненькою спочатку лінією, да, потім почали розширюватися до Сокола, до Новоолександрівки і вище там до траси. Тобто розширюють свою зону. Це їхня основна задача, і рухатись в бік Покровська, і перерізати логістику на Костянтинівку. Ну, ситуація дійсно непроста. Ситуація, ну, тобто вона її розвивається насправді вже там півтора місяці, як вдалося їм там просунутись в Очеретину. Тобто ворог одразу зрозумів, що це є можливість рухатись на цю трасу. Але були застосовані, ну, оперативно перекинуті сили, і тепер. Не тепер, а півтора місяці йому дуже важко це зробити. А ситуація, ну, скільки там, плюс-мінус десь 7 кілометрів залишається до траси. У квітні в ефірі марафону ви повідомляли про коли повідомляли про ситуацію навколо Авдіївки. Ви казали, що росіяни на початку маршем рухалися, але вперлися в потужні лінії оборони. От наскільки цей фактор нині допомагає стримувати росіян? Ну, дивіться, насправді їхня перевага в особовому складі в авіації, це, ну, тобто, дуже складно будь-яким лініям оборони, загородженням. Ну, єдине, що там мінування оперативне, своєчасне, інженерні роботи не дають можливості рухатись техніці. Бо на нашій перевазі, ну, тобто географія, рельєф, але тим не менш ворог не жаліє своїх громадян і пхає їх вперед, як всім відомий цей вислів. Тому дійсно вони вперлися, але не зупинилися, підсилили свої резерви, підсилили техніку і далі намагаються рухатись. Ну, щоб сказати, що це там марш, ну, не скажеш, але їм дуже важко. Ситуація у них теж дуже-дуже непроста. Але у них задачі, і у них мотивація страхом. І вони, ну, тобто, назад у них дороги немає. Тому у них тільки вперед в один бік, або наша задача їх знищити. Назад він повернутися не може, тому що його командування знищить. Пане Сергію, я вам перш за все дякую за захист і вашому підрозділові. Перемог без втрат вам. І за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Сергій Дякую Волхов, вам. Військовослужбовець Збройних сил України.